Турнірі, можливо, навіть ціною, як то кажуть, мінус колектива Енст. Та не менше подивимося. Зараз в рамках Ge Legend Stage. Енст та Бендю Сіґл знаходяться в ситуації одна е карта та от, ну кожної команди по поразці, в результаті 0 один. І зараз може додатися в принципі та і друга. Жута з команд цього не бажає, але подивимося, хто опиниться сильнішим. У нас мапа буде Ancient, і Енс розпочинають в діфенці в той час, як Бенню Eagle будуть розпочинати за атаку. Подивимося, куди хлопців приведе дорога і чи не влучить йому у коліно стріла, яка перерває їхню цікаву пригоду. На цьому турнірі, можливо, з 2-0 потім вже повернутися не вдасться ні одному, ні другому колективу. Але ми про це дізнаємося вже трішки пізніше. Дивимося за пістолаткою. З вами студія Мейнкест, і Мікрофона погнали за першою пістолаткою. Ну і не так уже і прям побігли колектив Аїанс після цього мого слова. Вирішили зіграти акуратно, під аплен. Що саме цікаво, там уже зас... засідка в засідкаві духи, дихи. Вальде вмикається по Рігону, Сенері. Армі розмір, Диху, як бачимо, ніхто не очікує, про тому це попає, правда, не бомкері, але хлопці вирішили розвернутися, але диха! Забирає обох, Та не намагався його перестріляти. Хуан Флаттер залишається в соло. Один у чотири, а там ще Санпаюс, Мейден, снапі. Ну як ти цих зараз будеш забирати? Одного Вальде похоронили і то, і то, і то. Прекрасні моменти для Дихи. Тріпл кили його виконанні. Не пошкодував свого суперника. Снайпер добиває Ханфлатро. Ну на цьому, в принципі, історія цього закінчується Діфенс бере собі перший поінт, Ну, а ми їдемо за продовженням. Другий раунд буде розпочинатися зовсім скоро. Диха дуже класно спрацював в цьому епізоді, ну, але менше, мені здається, від його берети і не очікувалось. Так, ну і що у нас атака? Ну, в принципі, зрозуміло, не поставивши бомбу, хлопці виходити на якийсь форс не будуть, будуть грати чисто від тих пістолів, які зараз будуть а, мати на руках. 2 по 250 закупило собі Сендрі та Рігон. Ну і в принципі. <кхід> Те, що, в принципі, мені здається, вони повинні будуть щось пам'ятати в цьому раунді, оскільки арморів немає. Солодка булочка це кожен в принципі, гравець, колективу BMW. Ну і, як бачимо, цим доволі активно користуються зараз гравці Діфенси, виходячи і просто намагаючись. А... Покинув серед суперника, що бачимо, виходить доволі впевнений. У Санпайоса, у Снапі, у Меддена. Ну, без проблем, без втрат, що дуже важливо для колектива Енс. Хлопці вибивають поінт поїздку свого суперника. Та це вже третій раунд і саме час поглянути на коефіцієнти від нашого партнера. GGBet 1.44 Енс. У нас виходить фаворитом. Бедню Eagle не також і далеко, але 278 саме на них. І не забувайте, любі друзі, що по промокоду МКС ви можете скористатися прекрасним 2%. 200%, 200 бонусом від нашого партнера GGBet. Ну, а також, якщо боїтеся свого фавориту, та переживаєте на рахунок коефіцієнтів, можете застрахувати, отримати страхування Ордена. Їдемо далі. У нас третій раунд, в якому вже з калашами та Галілом розпочинають БНІ. Ну, в цьому є хороші шанси отримати від них продовження. В цьому раунді хлопці могли б вимкнутися, але ще все ж таки доволі потужна зброя. Єдине, що гранат трішки не вистачає актації. Ну і атака задумала вже у нас підсадка на центрі. На коннектор будуть грати, намагаються прокинути. Або гравця, ні навіть не прокинути, просто начекати суперника. Намагається відчинити у нас вихід на боковий. Ну і грає під своїх тіммейтів. Дивиться, що тут нікого немає. Будуть виходити на центр. Окей, зайняли. А що далі? Ну, в принципі, можуть відкидати бублик, і що це просто для того все робиться, для, щоб зайти на бесайт, та ні напевно. Мідло, вони поки що перекрили, допомогли їм в цьому, в принципі, самі Енс, але куди ви далі? Ви просто відрізали суперника від швидкої перетяжки в спину, будете намагатися вийти під Басайд, про тому до кінця залишається на нас сенер, який контролює відхід з Аплента. Там нікого ніби немає. Він саме буде забирати бомбу, але бомба знаходиться під конектором. Я взагалі не розумію, що вони потім будуть з нею робити. Ну тобто вони її зараз заберуть і спробують перенести через дев'ятку, ну, тут може Діфенс на рандомі вимкнутися, і тоді у вас будуть волотенські проблеми. І ось уже санпай, сполод движуха на мідлі, снапи зачиняє боковий JXX Намагається надати йому відійти. Ну і про тому ця вся двіжуха під Бекплатом читалася. Бетню ну, настільки затримається в цьому раунді, що Енс уже починає перетягуватися і укріплені доволі серйозно. Четверо гравці на місці. П'ятий Петя цінує паралельно. Атака розпочинає свій вихід, намагається проти рамп, виходить дуже погано. Санфайс забирає одного друга. Меден забирає третього-четвертого. Останнім залишається GCX. Ну і він хоча б дає якийсь мінус. Падає снапі. Ну і дві секунди до кінця він сейвий дивайс в цьому раунді. Це третій понтрі колектива Енс. Бетню Сігглс. Якось показали ідею на Мідлі, але чи то я її не зрозумів, чи то самі хлопці запуталися, але якось здувати навіть суперника вони не змогли. Готові, повністю готові опинилися до такого мова їхні суперники. Беню Сіклс поки що не пішло. Якось пробити з цим Діфенсом. Ну і при тому раунді хоча би трішки веселіше йде обені відчинилося непогано. Помирає у нас вже два гравця Діфенса. та не менше тут уже вимикається і санфай з Вальди забирають трьох у відповідь. Ого. Ото вімкнулося непогано. При тому під басайтом як бачимо засідка у вигляді Вальди чекала, тому сіномся та Джугуан Флаттер, який намагалася пробитися одразу, отримують одворіт поворіт. І до побачення це вже четвертий поінт для колектива за Діфенса. А от атака поки що себе ще не знайшла. Тим не менше ми зараз дивимося за вами на ancient Ancient та сама мапа, ну, в принципі, вважати яку все ж таки таке орієнтовною. Прийнято. Подивимося, можливо, у нас БНІ вимкнуться якось уже за сам Діфенс, тим не менше за атаку бажано набрати хоча б якийсь старт. а то сьогодні вже бували випадки, коли одна сторона набирає багато, за другу сторону не вдається особливо накамбечити, і до побачення у нас швидко це все перевертає, ну, закінчується в рамках. Продовження в другій половині в одну сторону. Таке було. Чи побачимо таке зараз в цьому протистоянні ще доволі відкрите запитання? Бенд Ньюс Eagle, Я очікую все ж таки, що вімкнуться в рамках цього протистояння, і все буде не так однобоково. Ну і от уже непоганий старт. Центрі Тарігін забирає двох. Є розмін, правда, також по двох гравцях. Ситуація 3 в 3 як для однієї, так і для другої команди. Ну і проте му сам зі снайперською гвинтівкою. І бачимо, що дуже класні простріли від Снайпів. Типу, диви, як влучив, і Ханфлат розочіпив від gx. Робив непогано. Ну, тепер це Діфонс у нас може використовувати. В теорії там десь диха Снапі ще разок так калаша прострілить, там уже може, може хтось і помре. Ну, в принципі, поглянемо, поки що ситуація у нас. З виходом від News Eagle під центр. Хлопці спробують пробитися, можливо, саме під Ассайт. Однак діфенс стоїть у нас зараз один-один по плантах та ще на Мідлі. Додатково знаходиться з Санпаюс, але він, можливо, і буде слабким місцем, тому що під нього зараз можуть вийти і зі снайперської девайс. В нього буде один шанс. One shot, one opportunity, Перший пішов, а от Флаттер вже розмінявся. Ну і тепер вони не очікують нікого більше побачити під асайтом. Це шанс для дихи. Просто взяти зараз один-два раунд. Під аплантом, і він виходить та затискає міно Джекс та Хуанфлатро. П'ять нуляєнс. Вони не очікували суперника побачити там за ящиком, десь під темплом. Вони просто думали зараз. Зайдуть, поставлять бомбу, і от такі вже 2-2 будуть працювати проти вибиття. Ну що ж, поки що, Енц не дають шансу своєму супернику, незважаючись на такі навіть раунди з непоганим розміном, навіть рівним розміном, не вдається перевернути команді BNI. Ну і зараз в один калаш та пару пістолетів будуть розігрувати гравці атаки. Подивимось, як піде, правда, далі, з цим калашем, не знаю, поки що, як хлопці стартанули, отримали перший демедж, нікуди особливо не зайшли. Знову ж таки розірвати доволі агресивний центр, ну і при тому глибоко знаходиться у нас Рігон. Паралельно під аплантом знаходиться у нас GXX. А Буде можливо працювати якось під тіммейта. І я навіть не знаю, чи вдасться, тому що тут вже приходить Медден. З моментально минусить Рігона. Далі вже спрацює у нас двійка з Бублика. Похоронили Хуан Флаттер. В результаті на кожній позиції, яку намагалися для себе відвоювати гравці атаки. Знайшлося по одному гравцю Діконс, який прийшов і відвоював у відповідь, при тому Меден вже вбиває ще й сінепсі, паде GXX, не можуть ніяк добити цього гравця. Квадро, кіло його виконання. І 26 хп. Здавалося, не так багато. А попробуй його вбий. Він сам тебе вб'є. Ну і тепер Сенрі залишається один в 5. Ну. Попутного вітра йому в спину, але мені здається, зараз він при спробі якось на пепленті щось поробити отримав куля або від Сан або від Снапі. Ну, от і Сан спрацював. працював. Окей, 6.0 для Енс хороший старт на цій мапі. Ось вони повторчики, ось він Медден. І у нас залітає тактична пауза. Бідню Eagle вирішила вже після рахунку 6-0 зупинитися та подумати, що йде не так. І я так бачу, що звернулося до адмінів. Можливо, Беднюс Eagle все ж таки є якісь технічні проблеми, які заважають їм якось розігрувати цей раунд. Хоча ні, все ж таки бачимо у нас все йде без, без паузи, продовження сьомому раунду. В принципі, подивимося, куди зайде у нас це протистояння. Енс виглядає доволі зараз сильними в діфенсі. Команді Бадню Сігл для того, щоб трішки відновити себе по моралі, треба хоча б вийти на один поїнт. Але поки що цього зробити не вдається. Протому непогано непоганий, ніби контакт на центр розмінялися один на один. Пробувається про тому, що нопся Доволі непогано знову ж талюється у нас це все колективом Енсену і Санпайос. На чекува Апланта забирає Рігона. Тут без шансів. І команда Енд знову опиняється у нас у більшості і при тому не зупиняється у нас вихід Bad News Eagle під Upland. Хлопці намагаються йти в тому напрямку далі. Чи ні? Ні, все ж таки розвернулися, побоялися. А при тому не боїться заходити під Мен вже очікують тут такої суточки, суточки немає. при тому Bad News Eagle зупиняється на центрі. Перетяжка, суючи з усього, через бублика, намагаються здивати свого суперника. Чи здивують? Ну, є шанси, що насправді доволі очікують зараз такого ЕНС. Про тому Вальде вже заходить на Мідл. Просто йде по гарячих слідах, саме так це називається. І, можливо, буде вбивати зараз на бублуку навіть тріпл кіл. Якийсь прекрасний нам дається в рамках цього протистояння. Я як то кажуть, би подивився. Бачить суперника, працює по першому, дав він фу, далі не агресує, хоча GXX намагається вийти сам, а він з бомби, А куди ти йдеш? Незрозуміло, хоча, в принципі, забирає він Вальде, і у нас ситуація не стала критичною, тому що я думаю, там буде просто похорон. Ну і вихід під Асайт ставиться бомба. меден вже в спині. І моментально разом з дихою спрацьовує. Шість нуль перетворюється в 7-0, хоча в рамках цього раунду добралася у нас БНІ до встановленої бомби. Що, в принципі, плюс, тим не менше, кардинальну ситуацію зараз не міняє. Хоча дає команді БНІ зараз можливість працювати разом з девайсами і в наступному раунді. Ну і у нас сьогодні, до речі, саме найкращий стик, який ми бачили. The Defense Inferno складав. за Атаку на Inferno складав 7 раундів поспіль. На старті першої половини. На восьмому раунді нарешті вдалося хоча б один поинт забирати іншій стороні. Ну і цікаво, чи зможуть Ян зараз взагалі вибити восьмий на свою користь. Страшно. Дуже страшно. Тому що після восьмого го йде 9 -й. а там далі та й 10 -й. Ну і так, як то кажуть, до безконечності, хоча як, не до безкінечності, до 16-го максимум. Ну, з однієї сторони, страшно, а з іншої сторони, буде видно. І поки, що, як бачимо, атаки знову не старить проблема. Втрачають уже GXX, Гуанфлатро, пробувається разом з командою під Бессайт. Ну, рампу цього разу їм вдається пройти, не втрачаючи, в принципі, половину команди, як то бувало. Не ну, однак, Енс, вона зараз буде працювати з бокового. Снапі вже вирубає у нас одного гравця. Диха допомагає. Ставиться однак бомба атакою. Тим не менше, це 2 в 5 Потрібно вигравати цей раунд. І куди ж ти просто йдеш? Диха не відпускав. Диха нікого з вас не відпускав. Трипл кіл його виконання. Це восьмий помі для колектива ЕНС. Хлопці продовжують в одну калітку зачиняти це еншент, а я нагадую, що ми зараз дивимося та за протистоянням команд за рахунком 0-1. І в принципі 0-2 накльовується доволі сильно для колектива Bad News Eagle. Eagles, навіть. Тому що орли. Не Орел же. Не одним орлом єдині. Але поки що не єдиним поєнтом. Не вз... ні одного поінта не взятим. Так, ну, в принципі, подивимося, що у нас буде далі. Поки що у нас давайському, як то кажуть, у Бенню Сігл не йде, з пістолетиками не йде, а чим піде, поки що не зрозуміло. А, При тому Сенапі вже виходить, просто нічого не боючись на констракшн, на боковий, просто працює раз, працює два. Снапі забирає тепер уже і третього, нарешті помирає, але з таким імпактом в раунді це просто щось, ну, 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 як це перебити. Потім працює у нас уже диха, потім працює у нас меден, команда Bad New Сігл на чому закінчується. 9-0 і якби. Все. В цьому раунді більше сказати немає чого, і є сподівання, що команда Bad News Eagle все ж таки зможе вимкнутися в рамках цього протистояння. Однак вихід для них в легенди. А Legend Stage поки що ну, починається доволі некомфортно. Вони програють і першому своєму супернику, вони програють і дво... другому супернику, поки що доволі сильно програють, але ще не програли цю мапу. Ну і сьогодні 16-8. До речі, від Team Spirit. Хлопці програвали саме на Ancient. Як ця мапа опинилася тут знову? Ну не знаю. Можливо, Бенд Сікл сбадило щось набагато страшніше для себе. І бачимо, що тут, в принципі, знову опинилися. Проте цей раунд розпочинається хоч трошки краще. Сміслатом вдається вбити двох гравців, однак розмін віддихід серйозний. Одразу двох похоронив також у відповідь. До тих двох, які вже до цього впали. І вже ситуація 1-4 для Рігона, при тому проходить зараз. Під а диха хоче трипл кіл. При тому Рігон, як то кажуть, налаштований на своротній. Ефект забирає диху гарним. хедшотом. І тепер один два з ділом розірати цей кловач? А давай, а давай, я в тебе вірю. Рігон, солоденький. Бомби в нього, правда, немає. Працює він зараз, напевно, на неї. В нього ще, хвили... в нього ще хвилина 10 секунд. От зараз би вліпити два соковитих хедшота та виграти цей клач 1-2 було б за 1-3, по факту. Було б взагалі ідеально. І Рівон перестрілює медана. Один на один залишається проти Санпайусу, отримує зараз калаша. Ой, 38 хп та якимось прекрасним хачотом по Санпаюсу. Виритиме цей раунд, і Санпаюс стеком стучить по голові рігано, не даючи завершити цей раунд епічною перемогою. І на жаль, у нас буде все ж таки продовження ліклеванс. Хоча звучиться трішки неправильно, але я так хотів уже перший поінт для колективу Bad News Eagles. Що, дядьку Юкю, я тут, я тут, мой, не, не цей, не переживайте. Дядьку Юкіо з вами. Всім доброго вечора. Справи непогано. Єдине, що в мене сьогодні немає колежика. І я вже 10-ту годину в соло тримаю ефір другу трансляцію. У нас а, на цьому мажорі. Звісно, воно звичайно весело, але знаєте, коли в тебе колега, працювати трішки легше. І в нас це вже передостання зустріч на сьогодні. Зав... Потім у нас а, м... будуть NIP проти Outsiders, любі друзі. Фінал. Вони будуть закривати фінал сьогоднішнього дня. 8, best of 1 на сьогодні. І тоді ми зможемо з вами поспати для того, щоб завтра прокинутися та подивитися на другий день Legend Stage на Rio. Чатик з дядьком Юкі. Ну, а дядьку з чатиком Знаєте, ото обнімемося, разом сядемо, сядете на колінця. Я буду робити вам гоп-гоп. Коник-гоп-гоп-гоп. Каче коник. Гоп -гоп -гоп. Ну і при тому скаче команди Бенню Сігалу у нас поки що далі з нулем, а от команда Енс вже заявляє свої плани на 11. Доволі непаний простріл на старті. Хуан Флаттер оцінив уже простріл вже не першого разу, до речі, прилітає звідси куля. Бачимо, Ріган намагається зробити щось таке ж у відповідь, при тому непогано влучає. Однак завітна куля до голови не долітає. Снапі поки що живий. При тому ваті помирає санпайс та снапі продовжують вбивати. Снапі! Як же він приймає їх по одному з цих смоків? Сінопси залишається в соло, і мені здається, вже Bad Бендню Сігал трішки припливе. Опиняються з гравцями, ну, які не дають нічого зробити. І, ну, все добиває, звичайно, Медена, але команда Bad New Seagull йде з 0 І поки що показує, напевно, найкращий старт, який ми бачили, в принципі, за взагалі. Е... І Challenger Stage теж. Хоча, можливо, я не бачив всі мапи на і я не можу сказати, насправді, що там були такі 11-0. Але в нас насправді на Challenger Stage було 16-1. В Legendary поки що ще ніхто не повторив. Було 16-2. Але, як то кажуть, 16 не на 16.1. Можливо, у нас буде взагалі 16-0 і це буде антирекорд. Друга пауза. Друга пауза для колективу Bad News Eagles. Просто машина для коментування. Ех, ти би бачив мене вживу. А побачити вживу мене можете, до речі, любі друзі, на моїй особистій трансляції. У мене нікнейм закріплений в назві транслет slash славкастер, як завжди, готовий для вас працювати і на особистих трансляціях. Я собі там розважаюся вже через звичайно чи можу. Там з, мен... з мене, якщо що. Ой, ви КС не побачите, тому що КС мені вистачає на роботі. Але якщо що, заходьте в гості, ось воськено посилання. У мене, в принципі, все, в мене і інстаграм, і твіттер, все підв'язано під Я мені дуже подобається, що мене, знаєш, забронював собі такий нікнейм. Дуже подобається, що Ну А тим часом 12-й раунд розпочнеться з того, що у нас Бедню Сігл намагається вирватися під b ніби Нібито вирвається навіть непогано, спалили Стапі. Тим не менше, затрати цього <с> <с> Тротили трьох своїх гравців, і GXX зараз забирає, правда, Вальди, хоча би трішки вирівнюючи ситуацію. Ну і залишаючись два в три меншості, бо ні продовжують тушити М -м, якось напрямку. Це все Веплен, там. Намагаються зрати під смоки. Ванфлатур застрибнув на обличчя Медену. Окей, 2 в 2. Можна поставити тепер і бомбу, принаймні, ризикнути хочу Ханфлатру явно. Диха. О, диха! Помирає в смоках. Та як так? Санпаю залишається в соло. Команда Енс, намагаючись просто зіграти на хитрого щурика в смоках, віддає зараз двох гравців, які не очікували такої агресії від суперника. І здавалося б, на старті. 4 в 2, Таке брати колектив Енс по вендбу. Але як зараз Санпаю опиняється 1-2 в клатчі, Опа! І при тому вже ставиться смок на КТ. Буде ставитися бомбона взагалі на Апланті. Санпаю з теком вже один раз раунд вигравав. Але побрав один-один. А один-два ще ні. Притому бомба стоїть, накинув смок. Кіти є. Не знає, де суперник намагається хоч якось розкрутитися, розвертитися, І тут же ж отримують GXX по голові. Приплили. Нарешті приплили. У нас клепт Венс до поразки. Ну, самі напомилялися, вже, напевно, не доцінили свого суперника та пішло грати на доволі близькій дистанції. За що й отримали кулю? Десь трішки не пішла стрільба, десь трішки не потолонило, десь трішки не вгадали. Ну і ось Снапі та Майден роблять трипл-кіл на суму. А потім у нас просто ханфатор починає залітати в смоки на одного, на другого і дає прекрасні мінуси, з якими змиритися так команда нас Сенс не змогла. Тим не менше, це поки що перший за атаку для колективу News Eagle. Поки що цього доволі мало. Треба набагато більше. Набагато. У, а тут Рігон. Вже забирає гравця першим. почекайте. Буті-биті, звичайно, дуже сильно мало ХП у колектива зараз BNI, але продовжують вмирати саме у нас Ендс. Мінус уже Меден, мінус Вальди. От зараз який є хоча б якийсь розмін. Диха, забирай Рігона. А що робить атака? Атака у нас переміщається вже під Аплен. Там доволі далеко зашов Синусів. Він бачить диху, забирає його, закидує одразу ж запальничку. Ну і все мені здається, зараз можуть відправитися навіть е на другий поінт колектив БНІ. Не те, щоб особливо варто сейвити девайсу в рамках цього раунду колективу Енс, вони можуть спробувати вийти 2 в 4 на вибиття, але мені здається, в цій ситуація шансів у них доволі мало потрібна, аби не яка гарна стрілянина, але до цієї стрілянини поки що хлопці ще надібралися в цьому раунді. В попередніх було. в Попередніх вони навіть надавали супернику якось грати під плент, А ось зараз уже ставиться бомби, і такі, напевно, будуть сейвити Енс. Якщо вони зараз заселять, мені здається, коштів в них вистачить впрям такий на 14 й та на 15, й без будь-яких проблем. Ну і давайте зараз Bad News Eagles розго ну, розкочегаряться, розгоняться, розженуться на другий, третій, четвертий. А потім підуть в Діфенс, виграють пістолетку. Привіт, 5-6-7, виграють девайсний, 8-9, і вже 11-9. Потім продовжують комбек до 11-11, вигравши ще один збройний раунд проти Енс. І у нас потім буде паритет. В принципі, звичайно, це навангував як круто, класно, і все на користь колектива БНІ. І щось я зовсім забув про Енс, хоча, ну, хоронити я їх також не збираюся в рамках цього протистояння. Занадто потужно вони показують гру на цьому еншенті. Ну, я сумніваюся, що вони просто рандомно так візьмуть і без будь-яких шансів вимкнуться. Ось дуже сумніваюся. І як бачимо, вже після цього програного раунду колектив Ants вирішили поставити паузу. Ніличка технічна проблема вона сталася з мікрофоном гравця, наскільки я розумію, будемо повертатися вже за декілька секунд в, саму, а, в саме продовження гри. Технічні трабли дійсно невеликі, однак подивимося, чи не зіб'ють вони темп колективу Айнс або, можливо, навіть помішають зараз колективу Bad News Eagles щось зробити, тому що пауза виходить доволі неочікувана. Комовно не зіграє руку доволі відкрите запитання. Пан Юкі залишився в соло, тому що його колежик хворіє. Валежа, ото виходив на вулицю, трогав траву, і по ходу трішки заразився. Не зрозуміло, що там було в тій траві. Що там, опять тайм-аути роздають? Хлопці, що ви там виписуєте на першому каналі? Так, ну у нас продовження. Енс 14-му раунді зараз виглядає доволі впевнено ну і при тому залишається з економіку на продовження. Що стосується цього раунду, сам вже відкриває рахунок, помирає Сендрі. Атака намагається зайняти у нас Аплент, і нібито заходить доволі глибоко, хоча це стосується тільки Рігона. А от оскільки глибоко зараз зайдуть у нас, решта гравців, Подивимося, Рігон намагається відстрілюватися по бублуку. Поки що залітає демедж, однак вбивства жодного немає. Плент не під контролем атаки зовсім. Про тому спину контролює. У нас ще й Хуан не. Бере участь у наступальних діях свого колективу. Ну і, в принципі, Джей займає теж ресурну позицію на дереві з снайперською гвинтівкою. Диха намагається прокрастися під смоки, його, тим не менше, мені здається, помітили. Ну і в цілому залишають за собою право зараз атаки спробувати відійти, тому що бомба знаходиться в позиції на мейні. Ну і диха. Ваші суперника за ящиком помирає. Ріго, непоганий мінус. Платро виходить спину. Снапі теж помиляється, однак Суанпаюс та Вальде закриває. Двуграв гравців. Вальде! Не справляється зі спиною, однак ситуація 2-2. 48 секунд. Бомба. Не встановлено, но і У нас такі зараз ситуації, що може працювати все ще, не дозволяючи супернику взяти цей плент, Бомба! Валяється, виходить GXX, забирає Медена. Куди ж ти дивився, солоденький? А Санпаюс, весь цей час що робив. Він знаходився зовсім іншій позиції. І довестись! Пачить GXX. Прекрасний хачор. Спину, але там червоний Хуан Флатро та не дає супернику нічого зробити. Це все ж таки продовження для колектива Bad News Eagle. І хлопці можливо таки спрацюють, по-моєму, віщуванню. Треба йти спати. -у слабенький. Ти що? У нас тільки все починається. У нас потім ще одне буде просто стояння, у нас ще ціла катка. А потім у нас ще другий день Legend Stage, потім ще третій день Legendary Stage. Дядьку Юрію і іо теж. Дякую, дякую, всім welcome. Всім доброї ночі. Нікому не спати. А особливо, кому зараз холодно та хочеться спати, я нагадую, що у нас відбувся новий дроп. Нереально крутого того мерчають Менкас футболки. Та худі, особливо, худі зіграють у вас, зігріють вас. Під час холодних осінніх вечорів за каткою в КС, тому не забувайте чекати Бана це Переходьте, купляйте та таким чином підтримати ще й і ЗСУ. Дивимося, що у нас буде далі. Поки що непогане вімкнення від колективу ЕНС. Падає перший гравець атаки паде другий. Ніякого розміну немає. В принципі, Снапі вже з даблкілом бігає. Ну і не соромиться команда. В цілому на сен займати центр. Доволі активно рухається і про тому вірять, що можуть без проблем зараз на нозі. Отак, от настріляти по супернику. Снапі вже займає агресивну позицію, буде грати з кута. Тіммейт з рампи є. Якщо що на себе, до речі, якраз і повинен побайтити меден паралельно. Там ще й диха на девіації. і Вальди внизу. Ну тут взагалі така пастка. Бедню Сігл. Куди ви йдете? А їх чекають. А тут Снапі спрацьовує першим. У ньому фанфлатру, тепер уже меден, однак його перестрілює. Дихав спину непогано. Ставить раз, ставить два. Давай третього. І закриває ще й третього. Це 12-3. Та перша половина відправляється на користь колектива. Все ж таки, Енс. І воно зрозуміло. Хлопці занадто потужно зараз розпочинають на цій мапі. Ну а я нагадую, що колектив Бедню Сігл вже сьогодні програвав саме на цій мапі. В рамках своєї першої зустрічі в Legend Stage проти, до речі, кого проти команди Spirit. Новий любі друзі, не забувайте, що Мих'яс уже зібрав 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ і тепер допомагає підготуватися до зими. Якщо ви хочете підтримати та допомогти, переходьте по банеру. А донайте на Донателло. Давайте будемо будувати наше майбутнє разом. Ну і я йду на невеличку музичну паузу. Повернемося вже через дві, я думаю, хвилинки три на продовження, і поглянемо, чи це буде швидка мапа для Енс, чи все ж таки Бедню Сігл зараз за діфенс дадуть камбечно. Я все ж таки в них хочу вірити. Ну що ж любі друзі, давайте потихоньку, помаленько, повертатися в це протистояння. У нас нагадує колектив «Bad News Eagle» Перша Єдина мапа, тому що це Best of 1, Це у нас Ancient, І вже на цій мапі програвали сьогодні Бедню Eagle, Ми бачимо, що за атаку у них доволі сильно не пішло. 12-3, Ence Енс у доволі комфортний рахунок. Ну і тепер, уже змінивши сторону за атаку, Ence спробує це все закрити. Дивимося за цим пістолетним раундом. при тому є кити у Діфенс. Сенрі з флешками також знаходиться. Ну і що бачимо, що Ence у нас залітають просто під КТ. Спроба вийти на центр пробитися потім на спину Апленд. при тому гадали з понтом це не укріплений. Однак Діфенс виходить доволі. Спино швидко. Доганяє гравців розміни постійно відбуваються по всій мапі, про тому бомбу все ж таки вдасться поставити на зараз колективу атаки, я думаю. А, ні, не вдасться. Вони її втратили на КТ. Ооо, не добігли. І тепер 2-2 будуть відбуватися Манси. Перехоплю собі юспецький Санпаю, саме він зробив 2 кіла в цьому раунді. Ще один зробив снапі, ну і при тому Сан Паюс мінус порігано. Ну, один в два тепер Сенрі, Той самий з Китами і той самий, що без армора. Солодка булка для своїх суперників. Навіть з глоком зараз можна вийти та його перестріляти. Причому Вальде також без армора. А ось Сан Пайус там прямо-таки повноцінно броньована та стріляюча одиниця. Юсп, Армор. Що можна хотіти більше на пістолеті, при тому, коли ти ще й в атаці проти гравця, у якого його немає, і вийти просто вдвох на нього. Сенрі помирає. Та це тринадцятий поїн для колективу Енс. And... Вальдес забирається. І кіл. Kill... І як же Бедню Сігл неприємно. Вони вибили бомбу на КТ, вони мали шанс. Ой. Ну, от така робота. Приходиться сидіти в соло. Дали б відпочити? Та що? Шо? Модина шо? 12-та година? Ні. Получається скільки? Якщо ми зараз закінчуємо в третій, і в нас буде остання катка до четвертої, то це, получається, в четвертій я ясів дня. І тепер до 4 ночі. Це 8 плюс 4, 12. Ну да, повноцінний 12 годин робочих. Як то знаєте, робочий нормальний день. Так, ну що, і тепер Collective колектифенс. Вихід знову ж таки під Upland в 18-му раунді. Спроба пробитися через суперника, який тут знаходиться вдвох. Рігон намагається в Бленді хоч якось влучати, поки що не летить. Хаєшка вже пішла. Тепер поставити і бомбу. Сан -пайс. Ну, Нограсило, до речі, вибирає позицію, не хоче підставитися під КТ. Ну і про тому стає поставити бомбу. А от відійти Ніджо, Ікс! Ікс, який закидує. Зараз у ці хаєшки забирає одразу і Сан -пайс. І диху. Прекрасно, трьохочково виконання виконанні його. Рігон таж ставить хедшота. І оце вже дуже непогано. Ай-яй-яй. Як же не де засу колективу Енс. поставити Арсину бомбу закінчується зараз. Латенськими проблемами. Меду намагається вжити смоки. Забирає Ріго, нападе продавальден. Меден Залишається Жусол з Мактеном і просто на перезарядці його ловить Хван Флатро. Це четвертий поїд для колектива Bad News Eagle. І як же Ендс були покарані за свою агресію, що й не могли трішки, агр... трішки спокійніше зіграти. Підплант не обов'язково було так спішити. Навіщо горі вона санпаюсь? Не зрозуміло. Куди ту лифту бому? теж. Ну і в результаті у нас хоч якась інтрига просинається виконання колектива Bad News Eagle. Їдемо далі, любі друзі. Ну, все ж таки, за рахунок бомби та Лус Бонуса, Енс, хоч якось зараз намагається закупитися, Форс і. В принципі, ви знаєте, якщо вони вгадають, розведуть суперника, можливо, на якісь мови, я і повірю в те, що вони можуть виграти в цьому раунді, але якщо дивитися на укріплений басейт, куди зараз саме розкидається Енс, то напевно не сильно віриться. Притому вже на Рампі, атака намагається пробитися. Мінус Пуанфлатера. Прекрасний текст Сенрі. Однак тут разом з тімейтом на боковому та ще й за пірамідою знаходиться у нас додатковий гравець. Ставиться про тому бомбу. Знову росивна спробу вийти на установку, і вона працює. Що саме цікаво, зараз каєшки, то імбовий немає, однак є імбовий сінапсі, який заливає в смок. Мінус по Снапі, Мейден, диха. Непогані два мінусові під GX, також забирає Мейдена, непогано, також працює по подись. В результаті ситуація 2-2. Девай втрачається колективом Енс. Тільки два тека. Гра під смоки, Вальде, грає їжачка в тумані. Томосендріс про нього зовсім не знає, і там ще й Саймпанус і Сеймпаюс буде байтити на боковому. Що саме цікаве, Вальди не встигає відчинитися, тому що GXX вчасно перекриває як кисень Вальди, так і виявляється ще і Сан -пайус. Але чи за все не задефюзи, встигнуть. Це нормально, це п'ятий поінт для колектива Енс. Ну і змушені будуть йти зараз. Е, перепрошую, Бендю Сіглс, і будуть змушені зараз уже йти на економічний Енс, тому що грошей немає. Кіба що продовжувати форсити за рахунок. Поставлений бомби, але я не бачив цьому сенсу. Ну з при тому, можна привітати його вже з квадрокілом знову в цьому раунді. Ну, і саме час, до речі, подивитися на у нашого партнера GGBet. Бачимо, що я зараз виходить доволі сильним фаворитом, враховуючи ситуацію, ну, але я й не здивований. Ну а також не забувайте на сайті GGBet користатися промокодом MC для отримання 200% відсоткового бонусу на ваш депозит. Ну а також, якщо ви переживаєте за фаворита та ми не вірите або не хочете вірити в перевороти, страху використовувати страхування ординара від нашого партнера. Ну і тут все ж таки вирішила зіграти такий пістолетний невеличкий бай з одним калашем для Сан -Пайуса. Жодних арморів, крім одного, для Сан якраз якийсь калашем та її не купили. Ну і проте може перші клинаві в цьому раунді зробили як одні, так і другим. і другі. Такі другі. Пострілялося непогано. Ну і тепер уже захід під Аплен. Тим не менше, Сан Паус. Доволі. Та ні, все. Нічого не буде. Похоронили його, GXX, непогано віткнувся. Валить, ти не менше похоронив суперника також. Непогана робота з діглом. перехоплює Перехоплювать тим часом Калашнику. Буде працювати вже 2 в 2 ситуації. 50 секунд до кінця. Валяються на планцю. уже працює з темпла, плану і суне всі підхопивши Вальде. В результаті шостий колективу колектива Bad News Eagle продовжується камбечна. Отак, от, от, любі друзі, у нас от починаються неймовірні камбайки, і можливо, Ваєнс не зможе таки протистояти супернику в цьому протистоянні, і зараз буде в нас повноцінний навіть вихід на паратет, а пам'ятаєте, що казав? І, звичайно, не розраховано те, що ансвиграють пістолетку, однак вони це зробили. Тим не менше, після цього Бедню Сіґс у нас перехопили ініціативу, роблять це до сих пір. Ну і перший збройний зараз Ваенс все ж таки в хорошим теж цим не виходить. Вони ну, купили чотири калаші у дихі, не вистачає коштів таки хлопці трішки пану не економили, або вірять доволі сильно в себе і продовжують на куражі, нібито грати для того, щоб пробити суперника, але, можливо, все ж таки потрібно було поставити паузу, можливо, видихнути, зупинитися, зіграти нормальний фулеко, не тратити лишні кошти, взяти побільше гранат, і потім вже намагатися пробувати таки до кінця свого суперника. Дивимося, що буде далі. Поки що доволі спокійний перший раунд. Найспокійніше, напевно, за останній час. Ніхто не помирає за першу хвилину. Не придумав тепер захід під бассайд. Розмін 2 в 2. Ніби непогано, та не менше ще не закінчився цей раунд. Ною ну Сан -пайус. Звісно, молодчина, забираючи зараз двох гравців, а от потрібно, щоб вмімкнулося ще у нас і Снапі та диха. Хоча сам Снайпі доволі люто вбиває. Насправді знаходиться то-два разом з санпайсом, бо взріт він топ-1. Ну і при тому поставлена бомба якось закінчиться все одно проблемами. На позиціях Санпайс та Диха отримують кулю. Через мок Диху забрали якось нереально. Снайпі також не може відстрілятися по виходу суперника. І це у нас просто три в три. Зробили вибиття Bad News Eagle, Як, Енс? Ну, навіть нікого не вбивають. Просто стоять, очікують виходу суперника, при тому кулі летить доволі гарно. Bad News Eagles виходить на сьомий. і здавалося б такий уже перспективний раунд для Енс закінчується насправді без будь-якого кіла після встановлення бомби. Вони три в три, віддають три в нуль. Ну і тепер, тим не менше з Лузбону та поставленої в попередньому раунді доволі непогано виглядає у нас атака. Є калаші, захід знову ж таки Сайт. Мінус два на цього разу зробили, втративши тільки одного снапі. І вже забирають утретю. Так, сімсі помирає брію на розміні. Намагався вийти. Помирає також і Меден. Квадрокіл. Ти подивися, що він ставить нарешті. Енс. Забирають собі 14-й поїнц тяжкою. Кров'ю, та потом дається їм уже оця перемога в раунді, про тому ж таки пробувалися в напрямку Бепплунта. Намагалися, намагалися. Але кожного разу щось все ж таки зупиняли. І у нас ще там паралельно, у нас 16-13 фурія вже виграли у спіріт. Ого. Окей, буває. Ось вони невеличкі повтори. У нас паралельно стоїть все ж таки пауза. Що саме цікаве саме поставили енс, любі друзі? Ну і нагадую, у нас попереду залишається фінальне протистояння на сьогодні. NIP проти Outsiders, які будуть ставити крапку в Legend Stage Day 1 на IEM ЕМ Rio 2022. Ну що, фурія там дала камбек за рахунку 11-4 на міражі. За атаку взяли 4, за діфенс взяли 12, ось вам і перемога. А Спіріт змогли взяти тільки за атаку 2 раунди після взятих 11 в діфенсі. Ось вам і камбечна сторона Міража. В принципі, я не здивований. Тим не менше у Бедню Сігл на цей раунд, є непогані шанси, є парочка девайсів, дві емки та ФАМАЗ, також два пістоля. Притому санфайзу снайперською гвинтівкою вже не влучає. Знову ж таки вони хочуть пробитися на Баплент, але тут укріплення. Їм кажуть поки що не сьогодні. Хоча Вальде, в принципі, дістав ломика, прострілює стіни, Сенрі, помирає. Меден тим часом пробувається ще на центрі, Паде Рідон, Вальди дедалі, забирає ще й Хуан Флатро. О, все, Вальде не зупинити. Тріпл кіл його виконання на четверта трішки. Не вистачило мани. Сінопсі дає хоча б якийсь розмін, але опиняється в ситуації 1 в 4 та при встановленні бомбів вже на Б-пленті. Биті дуже сильно санпаю, Снапі та Медене, але чим їх добивати? Сінопсі, і 19 хп? Ну, не знаю. Меден про тому вже притягнувся на А-плент. Буде чекати, що який буде сейвати. І зараз подивимося, можливо, на дуже швидкий. Все ж таки, кінець цього раунду. Якщо сінопсі спалиться, але він поки що на шофтах переходить. Меден. Часто розвернувся. Забирає Сінопсі, не дає заселити девайс та Енс у нас забирає 15-й поїт. Ну що, тепер уже без економіки дуже сильно не віриться в колектив Bad News Eagle. Eagles. Щось у цих орлів погані новини. <плес> а ти жартівник, ти мені подобаєшся. От, в принципі, так. Назва колективу поки що не працює на них в рамках uh, цього протистояння, як не крути, дається їм поки що це протистояння доволі важко. Все ж таки, перша половина не задалася і. Доволі сильно їх Хенс за першу половину якраз то і розстрілювали. Ну а тим часом у нас 23-й раунд, який може стати останнім. Ріган поки що ячком грає. Його не начекали. Тільки зараз. Забирає його меден, отримає флешку, нічого не бачить. Діфенс розуміє, що це буде Аплент починає перетягуватися. А що у нас? Атака. Атака поки що розкидується гранатами. Ну, і при тому. Забирає GXX. Ставлять бомбу. Уже 4-3 в більшості. Снапі Айпідсмокана помічає Ханфлатр. Ханфлатор приземлився вже на голову на землю та опинився вже на раунді, якого може не буде. Меден. працює по темплу, падає Сенрі та Сінепси залишається в солді. І як же диха його прострілює. Тим не менше добуває його вже гравець. І у нас це 16. Цім перемога колектива Ендс на рамках цього протистояння, любі друзі. Ну що ж, отака от цікава ситуація. Доволі швидко вона завершається це протистояння. Розчаровані, мені здається, трішки в собі Баднюс Eagles за це протистояння. Хоча хлопці, в принципі, молодці, але на цьому меншенті якось вони себе, якщо чесно, не показали. В цілому очікування в них буде трішки більше. Подивимося, що нам подарує вже завтрашній день. Ну а на сьогодні.